Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій. А темою даного відеогляду буде люстра від виробника Wunderlicht. Це стильова люстра діаметром 35 см. Вона на 4 лампи, колір металу хром, тобто дзеркальна поверхня. Прикрашена вона такими досить великими об'ємними краплями з прозорого кришталю і, до речі, якісного кришталю. Також є такі дрібні намистини. Вони також з гранями діаметром 10 мм. Патрони ЖУ-10, кераміка, максимальна допустима потужність кожної лампи 50 Вт. Купуються лампи окремо, я встановив LED-лампи. Споживає кожна така 6 Вт, видає приблизно 50. Я її підключив, ось так вона виглядає вімкненою. Виглядає вона дуже красиво, кришталь блищить. Потік світла тут буде спрямований донизу, але він з таким досить широким кутом розсіювання. Якості основного джерела освітлення її можна розглядати, але все одно якісь додаткові джерела освітлення мають бути на стелі для якісного освітлення кімнати. Ну, в першу чергу, це такі джерела, як точкові світильники. Ну, а до люстри з кришталю будь-які, майже будь-які кришталеві точкові світильники, вони підійдуть. Висота її не регулюється, вона складає 85 см від стелі. Кріпиться вона за допомогою монтажної планки. Ось так ця планка виглядає розміром 23 на 23 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.